нагинає. Дівчинка одинока, долю зневажає. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені й досі ні з ким полюбитись. Як дівчата цілуються, як їх обнімають, і що тоді їм діється, я й досі не знаю, і не знати. Ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохатись.